Майже 10 років тому цей старенький універмаг продали. Протягом цього часу новий власник ніяких відновлювальних робіт, окрім нового даху, не робив. Це, звісно ж, його право, однак місцевих жителів такий факт обурює. Та той з Венгрії приїхали, з Польщі, та той закупували все. Це такий був універмаг, що в Закарпатті не було такої. Туристи хоч остановились, покупали, що треба було, все було. А тепер нічого. Тепер мусорний ящик. Ремонт треба зробити, або кому-то продати, що не стояло там. Ой, мене не любить, не любить. Це страшно тут. Річ у тім, що цей універмаг колись був у кооперативній власності. Уже у такому жахливому стані його викупив підприємець. Пройшло майже 10 років, а він так і залишився – аварійним та занедбаним. Зараз біля колишнього магазину – стихійний ринок. Коментарі з цього питання ми хотіли взяти у сільського голови Гаті, однак, на жаль, поспілкуватися із ним нам так і не вдалося його думку почути також, оскільки із 17 липня від сьогоднішнього дня він знаходиться у відпустці. Працівники сільської ради не на камеру кажуть, уже неодноразово попереджали підприємця. Утім, жодних результатів. Однак, незважаючи на те, що це уже приватна власність, об'єкт не тільки псує естетичний вигляд села, а й становить справжню небезпеку для жителів Гаті. Нагадаємо, свого часу цей об'єкт належав райспоживспілці, далі після занепаду він опинився у приватних руках. Саме за такою схемою доведення до занедбаного стану та банкрутства чимало об'єктів, які колись були надбанням громади, пайовиків та акціонерів, стали приватизованими. Про ці та інші схеми, як народне майно опиняється у чужих руках, а також чи отримали свої частки пайовики та акціонери товариств, розкажемо згодом.